Продовжуючи тренувати нашу спину, ми сьогодні виконуємо ще одну вправу, надзвичайно важливу, базову вправу для нашої спини, яка називається тягом нахилі. Мене звати отець Олег Кобиль, я є священником Української греко-католицької церкви і допоможе сьогодні мені в тренуванні Михайло Хома, тренер вищої категорії, який буде виконувати сьогодні роль асистента, як і завжди. В Євангелії ми знаходимо згадку про те, як Ісус Христос роз'яснює людям про Царство Боже і використовує притчу про невід. Невід, який тягнуть рибалки з моря і витягують всіляку всячину, вибираючи те, що є важливе, і те, що є неважливе, те, що добре, те, що недобре, викидаючи недобре геть, а залишаючи те, що добре. І оце, як тягнуть рибалки свої сіті, можна сказати, вони, думаю, вони мали дуже сильно розвинуті м'язи спини, оскільки тут всі тяги, які ми робимо, включаються наші широчайші м'язи спини, і оскільки це найбільший масив м'язів в людському організмі, в людському тілі, вони також мають дуже багато різних виконання різних вправ, різних варіацій тої чи іншої вправи. Відтак, коли ми зайняли верхнє положення, піднялися штангою, ми знаходимо кут 90 градусів нашого тіла по відношенню, верхньої частини тіла по відношенню до нижніх кінцівок. Надзвичайно важливо є внизу розтягувати повністю наші м'язи, зокрема нашу лопатку, щоб вона повністю розпрямилася. І відтак дозволяється трішки робити певний наклон корпуса. Але надзвичайно важливо поясницю вставити більше в заднє положення для того, щоб зберігати належним чином кут 90 градусів. Таким чином ми тягнемо нашу штангу до живота і пропрацьовуємо нашу спину цими тягами. Надзвичайно важливо є уникати такого горба на нашій спині. Це є прямий шлях до травмування. Тому надзвичайно важливо є, коли ми опускаємося, робити нижню частину нашого тулуба ми відводимо назад, і таким чином ми зберігаємо рівне положення нашої шиї, починаючи з шиї, закінчуючи нашою поясницею, зберігаємо цей кут. Кут 90 градусів, і в цьому куті ми починаємо тягнути наш снаряд до нашого тіла. Один з варіантів тяги в наклоні є ще інша ізолююча вправа, яка дозволяє зняти навантаження з вашого хребта, з ваших ніг і сконцентруватися на правильному виконанні саме спиною. Це коли ми використовуємо лаву, яку ми ставимо під кутом орієнтовно 45 градусів, може трошки бути навіть і нижче. І для того, щоб розмістити на ній свої ноги, своє тіло, і відтак знімаємо навантаження, і спина наша буде в прямому положенні, і таким чином ми тягнемо, відбувається тяговий рух спереду взад, не знизу просто вверх, але для того, щоб була більша амплітуда цього виконання цієї вправи, ми тягнемо з самого нижнього положення, тягнемо до верхнього положення і верху фіксувати. Якщо ви хочете робити трішки тустішу спину, тобто ще більше інтенсивність, щоб було це виконання, ви можете вверху, в верхньому положенні трішки робити невеличку паузу, і таким чином також ваш м'яз буде мати більше навантаження. Після виконання цієї вправи 12 повторень, якщо ви початківець, 12-15 повторень, ви можете встати і зробити собі короткий перепочинок перед виконанням наступної вправи. Перепочинок має бути орієнтовно для початківців. Це спокійно може бути 2 хвилини до 3 хвилин. Якщо вже ви хочете підняти інтенсивність ваших тренувань, ви вже належним чином підготовлені, ви можете зменшувати це до відпочинку, до 1 хвилини, часом навіть і менше. Ми завершили виконання нашої вправи, і також, звичайно, якщо ви робили все правильно, ви не маєте відчувати ніяких больових відчуттів, але відчувати приємне наповнення вашої спини. І сподіваюся, що ця вправа допоможе вам також почуватися завжди здоровими і щасливими, оскільки ця вправа також допомагає звільнитися багатьом нашим гормонам щастя, які допоможуть нам підняти свій імунітет і почуватися щасливими. Пригадую, що кожен з вас має прославляти Бога і в душах, і тілах ваших, оскільки Божі вони. Слава Ісусу Христу!